Забезпечити теплом усю область та підготуватися до зими. Опалювальний сезон на Прикарпатті триває, проте теплі батареї поки не у всіх. Чому, наш Денис Лужний розкаже. Опалювальний сезон стартував практично у кожній територіальній громаді Прикарпаття. Однак не без проблем. Вночі було подано тепловий ресурс у мережу у місті Калуші, Калуської ТЕЦ. По заходах, які проводяться комунальними службами міста Калуша та працівниками Калуської ТЕЦ, теплопостачанням будуть забезпечені всі будинки, заклади освіти найближчим часом. Були певні неполадки, в другій ночі вже теплоносії почали вчора подавати в місто. Ну, проблематично, звичайно, щоб моментально запустити місто, тому що все ж таки це є стара частина міста, старими мережами. Зараз запускається місто, так? Тобто, я думаю, що через 2-3 дні ми вже практично опалимо всі бюджетні заклади. Що стосується будинків, так, то якщо ми дивимося досвід минулого року, це були 2-3 тижні навіть запуск по будинках, поки будуть ліквідовувати старі там пориви і так далі, ще нові пориви, та воно не займе досить період часу. Чекають на тепло і у Бурштині. Хочу зазначити, що тривають в повному обсязі і згідно календарних графіків будівництво альтернативних джерел теплопостачання, щоб наші громадяни були забезпечені теплом. Про готовність до зими репортують і енергетики. Нам виконані всі роботи по ремонтної програми. По графіку виконуються роботи, передбачені інвестиційною програмою. Проведено всі необхідні заходи по перевірці резервних джерел живлення на диспетчерських пунктах. Перевірено все, що стосується нашої діяльності на місцях. Уже у найближчі дні, за словами посадовців, теплом буде забезпечена уся область.